найсміливіше рішення – піти від чоловіка. Ми тоді разом винаймали житло, у нас було двоє маленьких діток, але у мене не було роботи та засобів для існування. Він постійно мене бив та принижував. Навіть коли вже не жили разом, він шукав мене, чергував під квартирою, а потім кидався на мене із ножем. Та бив при дітях. Я боялась його, тому не зверталась у поліцію. Тепер згадую тільки, як донька тримала його і кричала «Не бий мамочку!». Таку страшну історію мені розповіла одна із жінок, з якими я спілкувалась протягом 2 тижнів, поки готувала цей випуск. Тому сьогодні ми поговоримо разом з експертами про домашнє насильство над жінками. Давайте познайомимось з ними. Олена Жеребенко – адвокат. Доброго дня. Анна Іващенко – провідний психолог відділу соціальної роботи Кропивницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Здравствуйте. Та Інга Дуднік, виконавчий директор громадської організації «Територія успіху». Доброго дня. Статистика говорить, що кожна 6-та жінка страждає від насильства в сім'ї. Якщо скласти також статистику за рік, то майже 600 жінок у рік помирає від насильства. Давайте ми одразу розберемось за види насильства. Пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, як правильно характеризується і як впливає, а на продовжиття ці дії, цей вид на людину? Необхідно було б відзначити, що на початку 2019 року було прийнято закон про запобігання та протидію домашньому насильству, який, в принципі, в певній мірі почав вирішувати якісь певні проблеми, як на законодавчому рівні, так і заклав певні основи для взагалі якихось дій жінок для свого захисту. Так, взагалі, під домашнім насильством розуміють діяння, яке може виражатися в економічному, психологічному, фізичному або сексуальному насильству. Тобто, такі діяння можуть спричинити стійку втрату здоров'я або просто якісь певні тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, фізичне або психологічне, емоційне таке навантаження, позбавлення житла, їжі або примушування до навчання або до заробітку. Якщо проаналізувати кожне окремо, то сексуальне насильство являє собою примушування до вступу в сексуальний акт. Це може бути примушування до вступу з третьою особою або при наявності дитини, тобто при перегляду цього процесу дитиною. Що ж стосується економічного насильства, тобто це може бути позбавлення їжі, одягу, примушування до певної роботи або заборона взагалі працювати жінкам. Стосовно психологічного насильства, це можуть бути різні види приниження, якісь образи. Стосовно фізичного насилля, це можуть бути будь-які види ляпасів, штовхання, щіпання, певні фізичні дії, які завдають тілесних ушкоджень, в тому числі тілесних ушкоджень будь-якого ступеня тяжкості або зумовлюють втрату працездатності. Ну, от таким чином закон визначає види домашнього насильства. Анічка, скажіть нам, будь ласка, як може це насильство впливати на жінку на психологічному рівні? Мені немножко хотілося б розширити. Вот, все, що касається сексуального насилля, то це все, чого жінка не хоче, але вона повинна робити. Це не тільки сам половий акт, але також там якісь моменти просматривання порно. Если она этого не хочет, а муж, допустим, рядом находится, ей некуда деться, это тоже насилие. Но вот та вся статистика сейчас, которая оглашается, она касается, мне кажется, только физического насилия. Потому что о психологическом речь даже не идет. Оно не идентифицируется, доказать его практически невозможно. И мне кажется, что много женок даже не разумеют. Да, и, возможно, они не понимают. И иногда где-то там при разводе звучит, что было экономическое насилие. Да? То есть финансы контролировались, зарплата у женщины отбирается. Бывают и такие случаи. То есть не мужчина обеспечивает семью, а он отбирает, все контролирует. Вот, поэтому мы уже не говорим о таких изощренных вообще видах насилия, как газлайтинг, например, когда просто женщину доводят до сумасшествия.
отрицанием ее реальности. Но это вот сложно, это вообще суперсложно. Там вообще сложно понять, что даже с тобой это происходит. В вашей практике было такие выводы? Да, конечно, они есть. Они вот прям существуют везде. Абьюзеры, которые доводят женщин. Ну вот эта статистика, это только о физическом. То есть побои, удары в основном и, возможно, сексуальное насилие. Все, если жертва об этом говорит. Что касается женщин, к чему это приводит? Может, здесь стоит сказать о цикле насилия, да? Что такое mm-hmm. цикл насилия? Это вот когда напряжение в семье возрастает, домашнего конкретно насилия. Напряжение возрастает, потом следующий этап – это сам инцидент насилия, и потом так называемое примирение и медовый месяц, в котором женщина живет. Вот к чему я рассказала про этот цикл. Чем больше циклов проживает женщина насилия в семье, тем менее у нее шансов вырваться с этого круга. У нее подавляется воля, у нее падает самооценка. Ну и вообще домашнее насилие – это такое блюдо, которое готовится очень долго. Да? С чего все начинается? Сначала мужчина как бы из заботы к женщине запрещает ей общаться с подругами. Ну какие-то там родственники, может быть, ему не нравятся, еще чего-нибудь. Потом он контролирует ее времяпрепровождение, ее финансы. И по итогу, желательно, конечно, чтобы в это время еще родился ребенок, а лучше два. И все, и когда женщина остается уже без социальных связей, без средств, вот тогда самое время подавать это блюдо. Ну и вы понимаете, что циклы, вот цикл за циклом женщина испытывает такую гамму чувств. Там и самообвинение, и вина, и отчаяние. Ну просто вообще все, что можно представить. Самооценка падает, она считает, что она ни на что не способна, она во всем сама виновата. Вырваться невозможно с этого. Скажи, будь ласка, коли ти познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком і одружилася, це була різна людина? Він змінився після одруження? Чи ти бачила, що він такий є? Я бачила, що він такий є. Ну, він був тоді не настільки агресивен, і навіть якщо його не проявляв, він на наступний день, буквально, або вечором, він приходив, говорив «прости». Я все, это последний раз, и я больше не буду, и, ну, там. Чего ты решила пойти от него? Ну, это уже случилось после рождения ребенка, это случилось спустя, наверное, 5-6 лет, когда мы уже были вместе. Тогда он первый раз, в основном он это делал, когда он выпивал. То есть, когда он был нормальным, он приходил с работы, он, наверное, это все держал в себе, какие-то свои там проблемы, не знаю, травмы, рабочие моменты. И он пришел, я держала ребенка на руках, я ее укачивала, и он просто зашел и просто ударил. И дальше он, ну, я не ушла, естественно, утром он извинился, сказал, это я просто, ну, я же был пьяный, я там не понимал, не думал. А потом больше он каждый раз уже, когда так приходил, он понял, что я это как бы проглотила. Самое, наверное, печальное, я не знаю почему, что у меня было куда уйти. То есть у меня были родители, хотя он изначально, когда мы встречались, сделал так, что я перестала общаться. У меня было очень много друзей. Осталась только одна подруга. Это, я не знаю, она прям как-то так... Тут да, особенно если там мужской пол, друзей, это вообще не обсуждалось. Да, и телефоны разбивались, и все, и проверялось, и контролировалось. Понимаешь, я тебя люблю, я боюсь, что ты уйдешь. Я боюсь, что тебе друзья скажут, что я плохой. Там, что они нас поссорят. Ты же понимаешь, что они нас хотят поссорить. И причем он как-то это так говорил, и случались моменты, что мне действительно казалось, да, все против. Часто він піднімав на тебе руку? После рождения ребенка, да, это сначала было, ну, там, раз в месяц. Когда я от него ушла, я прям ушла и подала на развод сразу же. Не спекли это было? Да. Я просто... Он был на работе, я собрала вещи, забрала ребенка, у меня было свое жилье, то есть у меня было где жить. Я собралась и ушла. Он позвонил, я сказала, все. И после этого больше мы не разговаривали до суда.
потім почали знімати, ти мені сказала, що 4 рази поверталася до нього. Да. Чому? Сказав то, що я хотіла услышать, що я понял. Я вот это все время сидел и понимал, что я делал неправильно, что я так больше не буду. Он неплохой был человек, ну как там, и по дому там помогал, он и работал, ну как-то. Ну вот именно когда он пил, и с него вот это все просто. Можливо, треба було звернутися до центру реабілітації, щоб йому допомогли. Ну, це якщо він сам не захоче, я ж його не потяну. Если бы я могла отмотать время на 10 лет назад, если бы не ребенок, только ради ребенка, я бы, наверное, эти отношения еще раз бы прожила, чтобы была у меня моя дочь. Нет, мне тоже попался человек, тоже я подружилась с девочкой, которая, в принципе, я бы, наверное, еще вернулась. То есть, я не знаю, в голове еще бы, наверное, вернулась, может, спустя год-два. Ну, она мне очень сильно помогла. То есть рядом всегда должен быть человек. Домашнє насильство – це дуже такий латентний, скритий злочин, і існує дуже багато міфів навколо нього. По-перше, у нас багато дуже суспільних таких приказок, ну, суспільних уявлень, що не потрібно виносити ссори із зби. Б'є, значить, любить. Ну, б'є – це, значить, 125 стаття Кримінального кодексу, а не любить. І взагалі люди, є такі враження, що тільки маргінальні слої прошарки населення, вони там вчиняють домашнє насильство. Чим вища соціальна сходинка сім'ї, чим більш сім'я статусна, тим більше скривають цей злочин. Тому що не хочеться серед подруг виглядати не такою, да, не модною, не чоловіка не хочеться підставляти, бо він обіймає певну посаду. І тому у нас практично реагують на ось ці випадки домашнього насильства, які відбуваються в звичайних, ну, скажімо так, нестатусних звичайних сім'ях. Світова статистика каже, що тільки 10% жертв домашнього насильства звертаються про допомогу. 10%. І це не українська статистика, це світова статистика. І тому ми говоримо саме фізичне насильство найгірше і найпроблемніше скрити. Да, тому що там побої, там бачать ці крики, чують сусіди, побої, там на вулиці людину в сінцях бачать. Да, і тому на ці випадки домашнього насильства більш-менш реагують. Але я погоджуюсь з колежанками стосовно того, що жінка не завжди, от можна почути от серед наших колег, правозахисників, іноді і взагалі громади можна почути, що ну, якщо він її б'є, на що вона з ним живе? Вона ж сама собі такого обрала. Люди не розуміють. Або багато хто вважає, я стикалась, коли каже, що жінка сама винна, вона хоче відчувати і бути жертвою. Ну, це теж у нас в першому законі про домашнє насильство, який був прийнятий ще на початку 2000-х років, там була норма за і покарання за віктимну поведінку, тобто за провокацію до злочину. Тобто жінка своєю поведінкою доводить чоловіка до того, що він її поб'є. Тобто вона його провокує. Але він не має права все одно підіймати. Я вам кажу, що про еволюцію закону. Про еволюцію закону, що спочатку, от на початку всього пройшло для суспільства 20 років, це взагалі практично нічого. Це навіть не 2 роки в нашому з вами житті. Пройшло усвідомлення, що не має провокації в будь-якому випадку, що б не відбувалося, якби інша людина не поводилася, ніхто не має права брати зброю, брати там, не знаю, якісь домашні тушпраску або щось, або кулаком ніхто не має з'ясовувати стосунки. Це недопустимо взагалі. І у нас в суспільстві не сформована нульова толерантність до насильства. Тобто у нас спокійно проходять пост, коли мати штурхає дитину, тягне кудись, там, на неї кричить, що дитина не слухається, дитина геть маленька. У нас люди спокійно проходять пост все. У нас люди не втручаються, сусіди не викликають практично поліцію, коли чують, що за стінкою там щось таке відбувається. Тому проблем ми тільки робимо перші кроки.
Я ніяк не могла зрозуміти, чому жінки бояться зробити першим крок, щоб захистити себе, щоб сказати і заявити про свої права. Що так, така ситуація, що їм робити? Чому вони бояться? Це зрозуміло. У нас взагалі травмоване, не одне травмоване покоління. Ті, хто займається суспільною психологією і соціологією, вони скажуть про те, що, дивіться, у нас наші бабушки сучасного покоління молодих, вони виростали без батьків. Тобто прабабушки сучасного покоління, вони втратили чоловіків на війні. І вони самі виховували дітей. Вони знають, як це прикро, як це боляче і як це важко виховувати самостійно дітей. Потім ці діти вже виросли і ці діти мають дітей. І вони вже знають, вони будь-яким сенсом намагалися зберегти сім'ю. Тому що взагалі вважається, він тебе кинув з дитиною. Ну що це таке, він тебе кинув з дитиною? Що ти будеш сама з дитиною робити? Та господі, та в мене є руки, в мене є ноги, да? Сучасна жінка. Є професія, я маю сама зробити. Звичайно, жінка може бути самодостатньою, вона... Тільки треба їй наважитись на цей крок. От ви розумієте, що ось ці стереотипи, ось ці моделі поведінки, які закладаються нам в вихованні, що від дівчинки більше всього бажають? Дівчинка має бути слухняною. Дівчинка має бути покорною. Дівчинка має бути господинею. Як нас виховують? Обов'язково одружитися. Ці стереотипи, які закладаються, і коли навіть я знаю жінок, які були клієнтками нашої організації, і кажу, чого ти у батьків не попросили, допомоги, причому це дівчата, яким менше 30 років, тобто це вже сучасні батьки, а вона каже, я мамі казала. А вона каже, ну, у вас ж там діти є, він же забезпечує. Як ти сама будеш дітей виховувати? Ти не уявляєш, що таке виховувати дітей. Я терпіла, і ти терпи. Розумієте, оті моделі поведінки, які закладаються в сім'ях дівчат, ті моделі поведінки, які закладаються в сім'ях хлопців, і потім вони з'єднуються, ось ці моделі. От і є... Страх. Это реальный страх, потому что если у женщины первый раз было сотрясение мозга, то второй раз она понимает, что может быть такая вспышка гнева, которая может вообще иметь летальные исходы. Что нам говорит судовая практика и ваша, как адвоката, когда вы защищали таких жінок? С приводу судовой практики, достаточно порівняно з 18-м роком, вона є певним чином втішною, тому що після введення в дію вказаного закону з'явилися такі спеціальні заходи, як той самий терміновий заборонний припис або обмежувальний припис. Терміновий заборонний припис виноситься саме інспектором поліції. Тобто відразу інспектор поліції, приїжджаючи на виклик, зобов'язаний оцінити ризики, які є в даній ситуації, у нього є спеціальний такий опитувальник, який він заповнює. І відповідаючи на питання, тобто на ті ж самі питання, чи була погроза там вбивством або якісь певні інші питання, він вирішує, чи є у вказаній ситуації певні ризики. Якщо він високий або середній, він може зобов'язати особу покинути місце проживання, заборонити спілкування, певні там телефонні дзвінки, листування і тому подібне. Якщо особа порушить вказаний терміновий заборонний припис, його може бути арештовано. Крім того, також жінки можуть звернутися до центру з надання безоплатної правової допомоги, де їм певним чином будуть і роз'яснені якісь певні положення, також їм може бути призначено адвокат, який зможе і підготувати заяву про уже обмежувальний припис, який видається саме судом. Він видається на строк від 1 місяця до 6 місяців. Також може передбачати саме залишення місця проживання, навіть якщо це місце проживання є їхнім спільним майном. З приводу фіксації, хотілося б відзначити, що все ж таки категорія справ надзвичайно специфічна, і зафіксувати те, що відбувається в межах квартири між двома особами, так, ну, достатньо складно. Але все ж таки, ну, рекомендуємо фіксувати якось певні, можливо, там відеодокази, фотодокази, залучитися підтримкою сусідів, можливо, придумати якісь певні кодові слова, адже багато жінок навіть не можуть, в принципі, фізично викликати наряд поліції.
На теперішній час також є такий мобільний додаток MyPol, в якому можна зареєструватися, ввести свої дані, ввести, відзначити геолокацію, і там одна червона кнопка SOS. Тобто там декілька секунд її натискаючи, до вас приїде наряд поліції. Як так вийшло, що ти зрозуміла, що твій чоловік був вдома, якщо можна так сказати, тираном? Що ти терпіла? Що, які ситуації були? Ну, я поняла це, коли... Я понимаю, почему сейчас поняла, почему так происходило. У человека в жизни не складывалось, и когда он уходил на работу, у него что-то не получалось. Всему виной была я почему-то. Человек еще очень зависел от того, что ему говорят. Он мог поверить в любое сказанное и потом прийти и оторваться, хотя то было неправда. Не видимо, кто-то был? Да. Неоднократно і дуже довге время. Чому ти терпіла? І чи ти терпіла, чи ти пішла від нього? Я прожила з цією людиною 17 років. Чому такий проміжок часу ти не пішла, не пішла в соціальний центр, не звернулася до поліції? У мене були складні відносини з батьками. У мене на той період лише мама, і, на жаль, я батька навіть не знаю свого. І у мами теж таке було ставлення від вітчимів, що вони підіймали руку. На жаль, напевно, я взяла цей приклад. Але коли я познайомилася з чоловіком, для мене він був як спаситель на той період. Ні, він навпаки відчим, який дуже підіймав руку на маму, він його вигнав. Дійсно, для мене я бачила його в лиці як спаситель, а потім виявилося, що це для мене був, я сама собі вибрала тирана, який знущався як тільки міг. Чи ти намагалась з ним поговорити, щоб чому він так себе поводить? Намагалися, але... Він жалкував, просив вибачення неоднократно. Да, і я вірила, що людина може змінитися. Але, на жаль, ні. Чи зверталась ти до поліції? Так, неоднократно. До поліції неоднократно зверталася. Там мають бути мої звернення. І дуже часто я зверталася, приїжджали. Були такі випадки, коли я займалася справою, коли доглядала за донечкою, не працювала. Я розводила дуже багато квітів. В площаді 17,5 квадратних метрів в мене було 50 чимось видів квітів. І я за ними ухажувала, і в мене вийшло, що вони оживали і добре росли. І ці квіти вилітали разом з вікнами з восьмого поверху на вулицю. Ми в зимовий період спали без вікон. Чи поліція допомогла? Ні, вони приїхали і змусили його просто закрити вікно чим завгодно, щоб дитина, бо бачили, що є дитина маленька, щоб вона не замерзла. Ну, він натягнув пленку, пішов, підіймав квіти і приніс і все. І вони поїхали. Як ти пішла від нього? Чи зараз ви спілкуєтесь? Ні, 3 роки вже як не спілкуємося. Немає погроз від нього? Чому я пішла? Тому що були погрози і було рукоприкладство, яке стало останнім. І психологічне приниження? Так, да. Дуже. І зараз він не хоче тебе повернути і не погрози? Ні, я написала до поліції, подзвонила і написала заяву і сказала про те, що я маю дитину з інвалідністю і я дуже боюся, щоб він мене не трогав. Вони з ним попрацювали і після цього він перестав мене трогати. Ваня, скажіть, будь ласка, як правильно психологічно жінці цю травму перенести? Щоб вона, знаєте, якщо вона розпочала вже щось робити, щоб вона не поверталась назад, так, а йшла тільки я вперед. Я хотіла додати, що я як психолог можу сказати. Першим, що має бути, це таке внутрішнє рішення. К цьому ніколи більше не повертатися. Тобто уйти навсегда, безповоротно, все. Перше йде внутрішнє рішення.
Второе – это нужно это дело предать огласке. Не бояться огласки, а наоборот предать. Рассказать везде, родственникам, в средствах массовой информации. Везде, где только можно. И третье – это искать ресурсы. Просить знакомых, родственников. Я нахожусь в тяжелом положении, мне нужна помощь. Теперь я хочу рассказать про инициативу. Вот Инга знает, Олег Владимирович Краснокутский, наш директор, он хотел в этом году це открыть була спільна, центр. Це була спільна громадська ініціатива, і Олег Володимирович її підтримав. Хотіли відкрити притулок для жертв. Ну, жертв ми не називаємо, а постраждалих від домашнього насилля. Але коронавірус зробив свої корективи. Да. То й ну, надеемся, что когда-то он откроется и будет работать, то тогда можно будет вообще приехать, взять маму там с детьми и перевести в этот центр. Угу. Желательно, чтобы не знал никто, где он будет находиться. Ну, не знаю, как в нашем маленьком городе это возможно. Но, в принципе, там будет охрана и будет все. Вот, поэтому... Добре, пані Інго, я хотела сказать, чтобы звернули уваги на те, що захисні приписи виносяться незалежно, чи є по відношенню до кого відносяться, ну, виносяться захисні приписи власником житла. В законі чітко прописано, що вони виносяться навіть у випадку тоді, коли чоловік є власником того житла. Так. І можна позбавити його можливості проживати в цьому житлі 10 днів і до півроку вже за рішенням суду. Тому що дуже багато міфів навколо цього, і бояться, я не є власницею житла, як його можна виселити. За цими приписами можна виселити. І ось ці 10 днів дається жінці для того, щоб вона могла трошечки себе опанувати і вирішити, що потрібно з тим робити. Звісно, дуже мало відсоток тих, хто наважується розірвати ці стосунки, і хто потім повертається, ну от вирішують не розлучатися, і потім проходять отримують певну допомогу психологів, тому що там таке коло насильства, таке коло взаємовідносин, що самостійно там розібратися не можна. Там тільки потрібна професійна допомога психологів і чоловіку, і жінці. Мені здається, що жінки бояться щось змінити, тому що вони вважають, що не буде їм захисту. Ні громадські організації, ні поліція, ні адвокат, ні суд не зможе їх захистити. Ну, як правильно сказала психолог, все ж таки на це треба наважитися. Якщо ти вже наважився на це, то здійснюючи певні послідовні кроки, все ж таки чогось можна добитися. Можливо, якихось певних тимчасових так, обмежень в доступі. Можливо, за цей період особа дещо усвідомить, що все ж таки не потрібно, коли є загроза там, адміністративного арешту, а потім і наявності судимості, так, тому що за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу на теперішній час є можливість за систематичне вчинення домашнього насильства, тобто всіх видів, але систематично головне. При цьому важливо, що систематичність не включає в себе декілька до цього часу складених протоколів, наприклад, так, про адміністративне правопорушення, а потім вже це буде систематично. Ні, не обов'язково. Тобто тут може систематичність підтверджувати і рідні, і сусіди. Звичайно, дуже складно взагалі довести, ну, якщо це не фізичне насильство, так? Але якщо є якесь бажання і все-таки жінка точно усвідомила, що вона не хоче перебувати надалі у вказаних таких умовах, то все ж таки, ну, є така вірогідність. Тупик в систематичності. Тобто для того, щоб поліція адекватно отреагировала, нужно несколько обращений. А что такое несколько обращений? Женщина один раз позвонила, приехала полиция, провела беседу, он отошел от дома на 200 метров, полиция уехала, он вернулся. Вот это вот самый страшный момент. Я точно знаю, что потому что с теми девочками, да? С которыми мы проходили этот путь, вот это самый страшный момент. Вот отошел этот человек, который совершает насилие, например, муж, да, на 200 метров от дома. Полиция уехала, и он вернулся. И это самый страшный момент в этой всей истории. Когда женщина сидит всю ночь возле окна и ждет, вот сейчас он вернется второй раз, и неизвестно, что будет. И станет еще хуже. Да, и станет еще хуже. И если он действительно возвращается и становится еще хуже, она понимает, защитить меня никто не может. Все, я просто в безвыходной ситуации. И уже третьего раза не будет обращения. Она будет жить в этом насилии очень долго. Саме тому восени минулого року об'єдналися 10 громадських організацій нашого міста, подали в місцеву раду місцеву ініціативу по створенню притулку для постраждалих від домашнього насильства. Була створена робоча група.
знайшли вже місце, де це можливо, приміщення знайшли, написали проєкт положення про це. Але, на жаль, карантинні заходи обірвали цю роботу. Ми дуже сподіваємося, що запрацює все ж таки в нас цей притулок. Але ж я хотіла б наголосити ще на одному. Ми можемо розривати ці стосунки, допомагати розривати стосунки до безкінечності. Якщо той, хто вчиняє насильство, не змінить своєї поведінки, то в нього буде третій, десятий, 25-й шлюб, 25-й відносин, і він буде вчиняти те ж саме. Тому дуже мудрі люди прописали можливість проходження корекційної програми. І зараз у нас якось акцент все ж таки більше робиться і в законодавстві, і в практиці на допомогу жертвам домашнього насильства. Але треба переносити акцент на роботу з кривдником. Є корекційні програми, у нас є сертифіковані психологи, які можуть це робити. А ви вважаєте, що такого чоловіка можна змінити? Да. По статистиці в США, ті, хто пройшли цю програму, тільки 15% повернулися к насилию в сім'ї. Тобто я пройшла обучення, у мене є сертифікат, ну хочу похвастатися, центр мене відправив. Вот, і я повірила в цю програму. Вона дійсно цікава, вона длительна. От 6 місяців до года може навіть длитися. Там йде діагностика, потім велика робота, потім повторна діагностика. Поэтому, і дійсно США результати показали, 15% тільки повертається. Сполучені Штати, взагалі, якщо можна в цьому випадку сказати, законодателі МОД, тому що там у людей є зброя. І вчинення домашнього насильства в них приводить до дуже високої смертності, до злочинів, вбивств приводить. І тому вони перші, хто взагалі почав говорити про це. І перше, те, що вони ховали жертв. В них жертва домашнього насильства прирівнюється до програми захисту свідків, і там міняються документи, там дуже складно все це відбувається, сам процес захисту. І це держава над цим працює. Ми тільки починаємо говорити про це. На жаль, у нас була спроба не одна ратифікувати Стамбульську конвенцію, яка б дала нам можливість і інструмент для діяльності. Ну, у нас бояться слова «гендер». І тому не ратифікували Стамбульську конвенцію. Зараз вже на сайті президента зібрали 25 тисяч необхідних підписів під петицією. І президент сказав, що він буде сам виносити, ну, буде дасть доручення підготувати законопроекти про ратифікацію Стамбульської конвенції. Це нам дасть можливість розвивати українське законодавство стосовно і роботи з кривдниками для того, щоб розривати ці цепочки, ці ланцюги і давати ефективну допомогу для того, щоб люди зверталися, для того, щоб у нас формувалося в суспільстві нульова толерантність до насильства. Інакше ми з цього кола не виберемось. Говорять про підрозділ «Поліно». Коли його створили і навіщо? Який сенс його і як він допомагає жінкам у боротьбі, якщо можна так сказати, з домашнім насиллям від чоловіків? Даний підрозділ було створено 17 вересня 2019 року. Він розпочав свій старт в місті Кропивницькому. Яка основна мета цього проєкту? Це допомога особам, які страждають або постраждали від домашнього насилля. В нашому місті Кропивницькому щоденно ми фіксуємо десь в середньому 10 звернень по лінії 102, що стосується домашнього насилля. І необхідність ця зумовлена тим, що раніше така увага не приділялася цій проблемі, але в певний час стало зрозуміло, що це велика проблема в суспільстві і потрібно її спільними зусиллями вирішувати. Що входить в функції цієї групи? Вони працюють цілодобово, щодня. До складу цієї групи входить працівник служби дільничних офіцерів поліції, входить співробітник ювенальної превенції, це та служба, яка займається справами, що пов'язано з дітьми в поліції, для того, щоб розуміли глядачі, і співробітник управління патрульної поліції. В такому складі вони цілодобово чергують і щоденно працюють, виїздять на виклики, що стосується домашнього насилля, і проводять певну роботу. Коли нам надходить заява від потерпілої сторони,
зачасту, звичайно, це звертаються жінки з приводу того, що їхні чоловіки, співмешканці, бувші чи нинішні, вчиняють домашнє насилля або якісь інші дії, пов'язані з цим. Вони виїздять на місце, коли є заява, вони в рамках цієї заяви розпочинають перевірку, збирають факти, докази і потім приймають певне рішення. Це може бути складений адміністративний протокол, який розглядається в суді. Так, відносно кривдника складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який підвідомчий суду, тобто суд його розглядає. Або, може, в інших випадках також працівник за заявою потерпілої сторони, або за, скажімо так, власною ініціативою винести терміновий заборонний припис, який полягає у зобов'язанні залишити місце проживання постраждалої особи, заборона на вхід та перебування на одній території з постраждалою особою. Це робиться прямо на виклику? Так, це виноситься терміновий заборонний припис, відповідно до якого кривдник зобов'язаний вчинити ті чи інші дії, які винесені йому заборонним приписом. Також у нас передбачена відповідальність кримінальна за вчинення домашнього насильства. Що це мається на увазі? Мається на увазі, коли особа систематично вчиняє домашнє насилля, є постанови суду, що він уже притягувався до адміністративної відповідальності на підставі тих протоколів, які складали співробітники поліції, то порушується кримінальне провадження і особа притягується вже до кримінальної відповідальності. В рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення особа несе відповідальність адміністративну, тобто або штраф, або громадські роботи, або адміністративний арешт до 15 діб, то в рамках уже кримінального кодексу і статті «Домашнє насильство» вже передбачено обмеження відповідальність або позбавлення волі на строк до 2 років. Жінки бояться повідомляти про домашнє насильство, на мою думку, внаслідок того, що вони перебувають на одній території з кривдником. Розумієте, тобто жіноча психологія як складається? Вони думають, що вони, якщо вони звернуться до поліції, втрутиться поліція, якби факти домашнього насильства, що відбувається між там подружжям, співмешканцями, іншими там членами родини, то потім буде ще гірше. От вони так вважають, що от поліція поїде і особа далі продовжить. Але чиняти. Що так воно в принципі є, коли приїжджає поліція, нічого, вона провела бесіду з чоловіком і поїхала, і іноді все стає ще гірше. Звичайно, в цьому плані треба працювати дуже виважено і підходити до кожної ситуації окремо, виважено і фахово, для того, щоб унеможливити в подальшому дії, які можуть містити інші, більш тяжкі наслідки, ніж ті, які, наприклад, ми маємо тоді, коли прибуваємо на той чи інший виклик. За соцопитуванням, 18% чоловіків в Україні вважають, що вони мають право побити жінку, якщо вона зрадила, а 22% українок вважають, що в окремих випадках заслужила насильство. Це ж статистика, я не знаю. Це ж говорить про те, що в наші суспільні стереотипи, як ми діємо, як ми виховуємо своїх дітей. Мені просто зараз цікаво думка вас, по-перше, як жінок. Тому що ми з вами жінки, і ми розуміємо. Це те, що об'єднує всіх насильників, незалежно від матеріального стану, рівня інтелекту. От їх об'єднує це так називаємо мужське право. Вони всі вважають, що вони мають право контролювати жінку, управляти нею, взагалі, указувати, роботати, не роботати. Я хочу підвести у соцмережах, там, де я зробила останні пости, написала про цю тему. Розгорілась просто війна серед жінок і чоловіків. Чоловіки вважають, що жінки винні самі, тому що ми провокуємо ці конфлікти своєю поведінкою, як ми одягаємо, що ми говоримо, як ми залицяємось до чоловіків, якщо ти одна і не одружена. Жінки ж навпаки вважають, що ми маємо право це робити, якщо ти одна, і чоловік не має права підіймати на тебе руку. Мені зараз цікава ваша думка. Не як представниці, і як адвоката, психолога, діяча, а саме як жінок.
будь-якому випадку всі ми є особистостями, і кожна жінка в тому числі має право виражати себе в будь-яких проявах абсолютно. І такий вислів, як «заслужила», взагалі, ну, я вважаю, в сучасному суспільстві з такими відкритими кордонами і можливістю взагалі пізнавати світ і робити своє життя таким, як хочеться саме тобі. Тому вважаю, що взагалі застосування будь-якого виду насильства, ну, є абсолютно неприпустимим. Анечка, ну, это очень удобно вообще-то так, переложить вину на женщину. Это отличное решение. То есть та не так одевается, та изменяет, та просто рыба пила, да? И то, что я бью, как бы это не совсем моя вина. Но на самом деле даже работа по этой программе коррекционной начинается с того, что насильник должен признать, что это его выбор в первую очередь, бить или не бить, там обижать, не обижать, насиловать, не насиловать. Это его выбор. То есть в любой ситуации, что бы женщина ни делала, выходы с этой ситуации бывают разные. Да? Можно просто закрыть дверь, выйти из дома. Ну, угу. Как альтернатива. Поэтому это его выбор. Добре, пані. А взагалі, я вважаю, ну, людина не може опанувати власну агресію, власний гнів не може опанувати. Да? Причому тут хтось інший, якщо я не вмію з цим поводитись. Взагалі, застосування насильства, ну, я не знаю, це неприйнятно в будь-якому випадку. Ми, жінки мають розуміти ще один факт, що навіть діти, якщо вони не є безпосередніми жертвами домашнього насильства, їх ніхто не б'є, не ображає, але вони є свідками цього, вони теж в апріорі є жертвами домашнього насильства. І коли ми говоримо, як жінки, я говорю від імені жінок, що ми хочемо зберегти сім'ю заради дітей, ми нав'язуємо дітям усю асоціальну модель поведінки. Життя в насилі. Да, і життя в насилі. Ми не самі, а ми за дітей робимо вибір. Тому треба робити все ж таки вибір для того, щоб діти зростали в нормальному середовищі. Тому що діти потерпають від цього. Коли, грубо кажучи, жінка вибирається з цієї ситуації, але ми бачимо такий стереотип, що жінка хоче постійно потім, щоб її жаліли. Щоб казали, що ти молодець, ти можеш. Як от вибрати з цієї депресії? Пройшло 10, 15, 26 років, жінка постійно згадує про це і не може нормально про це говорити. Угу. Як от цей бар'єр переступити? Коли жінка уходить із відносин таких, да, травмуючих, и бросается сразу в работу, в новые отношения, в новую жизнь, у нее остается рана такая, большая открытая рана, присыпанная пеплом. И она будет болеть всю жизнь, понимаете? Вот если ты выходишь с такой, ты чувствуешь, что это очень было тяжело, очень травмирующе, нужно идти к психологу, а еще лучше к психотерапевту. И прорабатывать это на протяжении длительного времени. Проживать все эти чувства, все эти эмоции. Это единственный путь излечиться и единственный путь больше не попадать в эти отношения. Добре, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до нас у гості і допомогли хоч трішки, але цю тему зрушити зі свого місця. Я сподіваюся, що ви, шановні дівчата, жінки, зрозуміли, якщо ви бачите, що у вашій сім'ї зараз відбувається така проблема, то треба діяти, тому що себе захищати не соромно. І зараз я подумала про те, що народне прислів'я «б'є, значить, любе» не втрачає своєї актуальності до сьогодні. На жаль, дорогі жінки, дивіться та коментуйте нашу програму в соціальних мережах. Особливо хочеться почути вашу думку з приводу цієї теми. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, який зараз бачите на своїх екранах. З вами було жіноче ток-шоу «3G+М» і я, Катя Лунгова. Все добре, па-па.